Що це за місце? Це тут ти жила весь цей час? Так, сигнал усе ще чути. Хейлі, вибач мене. Я не хотіла в усе це тебе вплутувати. Проте я б не змогла зробити це самотужки. Я б не затягнула його без тебе в автівку. Він помирає. Можливо, вже припиниш це повторювати? Я записала його зізнання на диктофон. Це єдиний реальний доказ того, що я невинна. Ну ж бо, Керк, відпусти. Я підозрювала про це. А зараз спускайся сходами. Благаю тебе, я не можу. Дідько, що тут у вас відбувається? Забрала? Ні, він був без тями, але все ще міцно тримав диктофон. Я не змогла послабити його руку. З ним усе буде добре? Повірити не можу, що не змогла витягнути диктофон із його руки. Звісно, з ним все буде гаразд. Прийшов охоронець і забрав його. Так, я бачила у вікно. Що сталося? Нічого, просто з ноги кров пішла. Джина, тобі потрібно до лікарні. Не можна все так залишати, а то ще занесеш інфекцію. Ні, все добре. Хейлі, йди до лікарні. Забери диктофон, коли повернешся. Якщо повернешся, я буду танцювати на столі від щастя. Давай. Усім відійти. Збільшуємо потужність. Коботу серця відновлено. Чудово. У відділення реанімації його. Швидше везіть його. Швидше. Ходімо.